Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 5:43, я вже вилітаю на роботу. Я тільки що виходжу, повертаю головочку направо, права ножка, права. Іде мій сусід з двома повними кульочками. День буде, погода, щоб вона така була весь день, більше нічого не треба. Ви знаєте, не жарко, не холодно, не вітерочка, не сонечко. Просто неймовірно круто. Так, мої хорошенькі, ви щось такі потягуськи-потягуськи зробили, ласки свої вмили, ножка на ножку, права ножка вперед, з хати вийшли. Ви розумієте, так? Да? Наші мисі, ой, про бровки вам розкажу, вони прямо такі у мене, знаєте? Ну, хорошенькі. Ні, ну, звісно, я трошки утром встала, трошки набряк є. Ну, ви розумієте, я її набивати брови, лежати, це дві несовмістимі речі. Так що, мої хорошенькі, вам всім хорошого дня. Найпрекрасніше настроєння, тому що від вашого настроєння завісить весь ваш день. Ви мене розумієте? Вийшли, встали і пішли. Угу. Так, дівчатки мої, тепер про бровки. Зняла очочки, тому що бровки, ви дружні, побачите так. Ні, то, що я трошки утром підпухша, це понятно, у мене прям глазки запухши. Ну, це час 2-3, і ви розумієте, отечно зійде, ну спала ж. Я так сьогодні ночі сладко спала, що я утром проснулася, у мене так от слюнка текла. Представляєте, я вчора прийшла. Мама покормила мене, я помилася, лягла з мамою дивитися телевізор і вирубилась. І так сладко я спала навколо мами, так сладко я спала, що утром проснулася, у мене то сліна. Дівчатки, я хочу вам сказати, що бровки у мене огонь. Що, да, вони ще трошки припухші. Понятно, що в течение місяця у мене ще це трошки, ну, якби, стане світлішим. Но це ще... Якби, як підготовка, Юра сказав. Но отакі, отакого цвіта брови я й хочу. Я хочу такі шоколадні. Ну, звісно, воно зараз припухше, від, звісно, може бути ніякий. Ну, согласіться, що це круто. Що? Мальчик мастер свого діла. Добрий ранок, хорошого дня. Позитивного настрою, тихо. Так, штанішки припадають. Ні, вони на мене невеликі, я не покудала. Просто це ж були длинні штани. Я брала костюм Олександрі. Взагалі костюмчик перешився геть. Штани були длинні, кофта була коротка. Штани різались, до кофти додавались нормальок. Так що, дівчатки, я взагалі, для мене тигровий цвіт, це просто неймовірно крутий цвіт. Дівчатки, ну, понятно, що ваше мнення, як вам мій сьогоднішній лук. Глазки у мене, знаєте, мої глазки сьогодні підходять по цвіту під мій костюмчик. Ні, ну, бровки супер класні, просто трошки підпухші глазки пройде. Мої хорошенькі, ви такі утром, знаєте, встали. Умивайтесь, думаєте, що ж мені вдіти? Ага, відкривайте свій шкафчик, а завжди носите платічка. У вас висить такий красивий костюм і футболка. А ви думаєте, чуєте? А чого це Базаренко сьогодні пішла в костюмі, а я піду в платі? Ні, достали платі в ділі, а воно на вас так от бум сіло. Ви з правої ножки встали і пішли. Так що, любі мої дівулі, всім, ну не тільки дівочки, і мальчики, всім хорошого дня. Настроєння найпрекрасніше. А чого говорю до дівчинок? Тому що мальчики мої. А що ні, поки жінка не приготова, ви ж не знаєте, що діти треба. Ви що знаєте, що у вас в шкафу є? Чи може неправду говорю? Я вас люблю, обнімаю і хорошого дня всім бажаю. Напишіть. Так, любі мої, 5:52, я вже лечу на роботу. Я вам вже все розказала. Про бровки я свої розказала. Про костюмчик розказала. Дівчатки, відкрили шкафчик, ви мене поняли, да? Оділи і пішли. Забувайте за всі комплекси, за все. Ми богині, ми красотки. Неважливо, який у вас возраст, який вік. Наскільки ви себе то чувствуєте. Я кожен день вам це буду говорити. Тому що, знаєте, в кожної жінки якийсь є комплекс. Дивіться, ми з цим нічого не зробимо. Ну є той животик, ми його нікуди не дінемо. Ну є ці щочки, нікуди ми його не дінемо. От світулечка, подивіться на ці бровочки. Кстати, дівчатки писали, що вони криві. Ласточки мої, мені ці брови вимиряли під лінієчку. І я вам навіть рекомендую піти до цього мальчика, зробити красиві бровки, красиві глазки. А які в нього роботи на губки, це просто неймовірно. Але я трошки боюся губки зробити, вони ж у мене здорові. Може буде больно, ну побачимо потім. Так що красуні мої, ви мене розумієте, шкаф відкрили, плаття оділи і пішли. Яке плаття? Хочете плаття? Якщо ви носили брюки, одягайте плаття. Якщо носили плаття, одягайте брюки. Я вас всіх люблю, обнімаю. І найпрекраснішого дня вам всім бажаю. Летю.